Zipelor спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Олексій продає сезонні овочі на столичному ринку вже багато років. І фальшиву купюру серед справжніх відрізнить за будь-яких обставин. А от з його мамою нещодавно трапилася прикра ситуація. Моїй матері недавно дали здачу в потьомках з 200 гривень двадцятками і яценюка в очках. Та й сам Олексій якось знайшов у себе в гаманці фальшивих 100 гривень. Розбиратися та шукати винних, каже, не захотів. Я взяв його, порвав і вибросив. Зачем мені суматоха? Писати заяви от ці, це будуть тебе тягати, і ти нікому нічого не докажеш. Бізнесменку Тетяну з місцевого ринку на грошах не надуриш. Вона відрізнить підробку навіть із заплющеними очима. Нам недавно 1000 попало. Прощупуються отут оці букви. Шероховитість на зачисті. Сюди чувствується теж. А єдине, що не було оцієї захисної полосочки. А фальшива, вона теж так зімнеш, і воно все таки тряпочка лишається. Ця хоч розгинається красиво, лишається, бачите? Відома акторка Ірина Мельник розповіла свою історію, як не попастися на підробні гроші. Мені дали фальшиву купюру в обміні валютному, але мене до цього навчили, як розпізнавати. Він так, ці гроші проходили через нього, він виймав бумажку і казав, це фальшивка. Там якийсь колір мусить бути такий живий, мінливий. А у продавчині Юлії зі столичного ринку свої лайфхаки. Вон голова, вон ленточка, ну і тут от трогаєте. Угу, де треба трогати? От, де піджак. Отут-от, бачите, вона така шершавенька. Оксана з продуктового магазину у підробках не розбирається. Каже, це за неї робить так званий детектор банкнот. Пояснює принцип його роботи. Просто ставте її сюди, і ви побачите, чи вона просвічується, чи ні. Та деколи буває, що просто водяні знаки розмиті, або їх взагалі немає. А бариста Яна з місцевої кав'ярні каже, перевіряти банкноти доводиться рідко, бо більшість відвідувачів розраховуються безготівково. Так як є зараз термінали, то ну, готівка дуже рідко розраховується. Тобто ну, термінал – це, мабуть, відсотків, не знаю, мабуть, 60. 60-70, а готівки дуже мало. А от водій Ігор має сумніви, що колись йому в маршрутці встановлять безготівковий термінал. Тому вчиться швидко перевіряти банкноти на справжність. Водяной знак раз, контролечка, тут, от эта вот, которая вшита, два, ну вот она идет здесь. Ну реально все, качество бумаги больше. А встигаєте? Встигаєте перевіряти? Так куди ми дінемося? Ми все всегда встигаємо, як треба вміти. А водій Паша виявляє підробки по звуку. На що треба звернути увагу? Шелестіт. А як має шелестіти? От так. Друзі, тема фальшивих грошей зачепила вже наших глядачів, і ми отримуємо у наш директ навіть фотографії цих фальшивих купюр і історії, як наших глядачів дурили. От, наприклад, нам Вікторія написала, показала фальшиву купюру 1000 гривень, бачите? І розказує, чоловік працює в магазині, клієнти розрахувалися, а потім чоловік свого карману віддавав. Коли розраховувалися за товар клієнти, чоловік рахував, добре не перевірив, а потім, коли робили інкасацію, то виявили фальшивку. І мусив чоловік платити із кишені свої гроші. От така історія. Ось так от. А ось нам пише теж наша глядачка Рева Інна. Наші сувеніри від наших гостів закладу також порились на фальшивці. Ну, словом, теж тут історія про фальшиві гроші не зовсім зрозуміла, але так чи інакше це не поодинокі випадки. Як свідчить наше вайбер-опитування, 37% опитаних стикалися із шахрайством. Отже, як перевірити, чи не стали ви жертвою шахраїв та чи може підробку видати, наприклад, банкомат? І що робити в такому випадку, якщо в гаманці ви все ж таки знайшли фальшиву купюру? Ці питання, відповіді на ці питання нам допоможе знайти експерт із комплексної безпеки та кібербезпеки Руслан Болгов. Руслане, доброго дня. Скажіть, доброго будь ласка, дня. Звук, шелест купюр, зім'яті купюри, чи дійсно ось так можна розпізнати липові гроші? Ну, людина, яка вже вміє професійно це відрізняти, коли вона постійно робить
має справу з грошима, то він вже навчився це робити. Але є певні ознаки, коли потрібно знати мінімальний перелік, як перевірити. Тобто це водяний знак, є лента, яка проходить сповз, є декілька порад, то що беріть з собою ліхтарик, який ультрафіолетом світить, він коштує дуже мало, і ви побачите такі маленькі цяточки, такі, вони світяться в ультрафіолеті. По-друге, от вказуєте в верхньому лівому кутку, є такі от циферки, незрозумілі. Угу. Світло, вони з двох сторон складають цифру, яка є номіналом даної купюри. Тобто вони стикаються. Коли є друк, то вони дуже часто не стикаються між собою. Це такі прості, але більш дієві всі захисти є на сайті, офіційному сайті Національного банку України. Там ви можете подивитися всі можливі захисти будь-яких купюр. Але так, звісно, на сьогоднішній день є така проблема, що фальшиві купюри можуть потрапити до вас у кишені через банкомат. Чому? Тому що на сьогоднішній день зробили апгрейд таких речей. І це, по-перше, готують фальшиві купюри, які одразу для чого? Щоб дати певні фальшиві коштів, для того, щоб погасити свій кредит, наприклад. Тобто за 5 тисяч купують фальшивий 20 тисяч і погашають через термінал свій кредит. Після чого, як це відбувається, приїжджає служба, яка вилучає ці кошти з терміналу, і далі в цих от пакунках вони розводять до банкомату, або в банк, або інші фінансові установи. Звідки ці купюри не перевіряють кожну, і йдуть далі до банкоматів. Тому бути потрібно дуже обережно в даному випадку. Ну, а от припустимо, що липову сотню чи тисячу липову мені дали на здачу в магазині або на базарі. От що мені робити в цьому випадку? Куди мені цю липову купюру віддати? В міліцію, в поліцію звертатися? Чи що робити? Чи в банк віднести, так? Чи в банк віднести? Так, якщо у вас з'явилася фальшива купюра, перше, що вам потрібно зробити, це звернутися до банку, до поліції. В даному випадку, якщо ви не цього не зробити і буде намагатися цю купюру кудись сплавити, то ви вже підпадаєте під кримінальну відповідальність. Тому що якщо ви знаєте, що купюра є підробною, і ви намагаєтесь її кудись віддати по-тихому, то це вже 190 кримінального кодексу, до 7 років позбавлення волі. Тому що ви свідомо намагаєтесь передати або обміняти фальшиву купюру. Але якщо ви знаєте, що банкомат... Так, а якщо банкомат видав фальшиву купюру, що робимо? Якщо банкомат, то одразу установи цього банку повідомляєте про те, що в даному випадку цей термінал такий... Що зі звуком у нас проблемка. На жаль, найголовніші тези ми не чуємо, але точно... Так, відновили зв'язок. Скажіть, будь ласка, пане Руслане, повторіть, будь ласка, з цієї тези, що коли ми отримали липову купюру з банкомату, зразу звертаємося в банк того терміналу, де ми повідомляємо. Як довести, що вона саме з того банкомату? Чумайте, ви отримали фальшиву купюру. Мене чутно? Так, кажіть. Уже не чутно. І фальшиву купюру. То ви одразу повинні звернутися до банку. Ну, зв'язок дуже поганий, насправді. Дякуємо, дякуємо експерту. Так, в принципі, головні речі він нам пояснив, пан Руслан. Але все ж таки я хотіла почути, чи можна обміняти фальшиву купюру, яку тобі дали на ринку чи в банкоматі? Можна обміняти на нормальну справу. Як довести, що ти саме в банкоматі взяв цю фальшиву купюру, а не сам намалював вдома. Саме в цьому, саме вчора, саме такий-то час, саме цю купюру. Оце поки що в нас питання залишається, але я думаю, що, можливо, якщо зв'язок відновиться, ми ще на це питання все ж таки би повернулися до теми фальшивих купюр, тому що всім нам важливо не стати жертвою шахраїв. Але вже точно зрозуміло, що на справжній купюрі має бути водяний знак, стрічка і навіть в домашніх умовах ліхтарик, який
світить ультрафіолетом, покаже вам так званий водяний знак на справжній купюрі, і плюс-мінус ви себе забезпечите, убезпечите від шахтарства. Ну, і все ж дякуємо нашому експерту з комплексної безпеки та кібербезпеки Руслану Болгову за такі справжні поради. І, на жаль, все ж таки, ну, не дуже добрий звук нам не дозволив дізнатися всі подробиці. Отже, продавчиня на ринку сказала, що треба звертати увагу на звук. Шероховитість. Ну, на зачісці. Вона сказала, тут на зачісці має бути отак от наче шероховатість. Ну, на сковороді я відчуваю, що... На лесі українці теж нормально. Так, на зачісці. Ну, є зачіска. Є. А ну тут... Добре, давайте підсумуємо. Якщо серйозно, то робіть звук гучніше. І просто зараз, як розпізнати фальшиві гроші, ми підготували для вас покрокову інструкцію. Дивіться в сюжеті. Паперова гривня нового зразка містить більше, ніж 20 елементів захисту. Це вважається посиленою безпекою на рівні із євро і швейцарським франком. Виявити підробку можна після перевірки хоча б кількох ознак. Нацбанк пояснив, на що звернути увагу, на прикладі купюри в 200 гривень. Спочатку оцініть на дотик папір – це спеціальний банкнотний матеріал. Зображення мають бути рельєфні та випуклі. Далі перевірте водяні знаки. Це силует Лесі Українки, що проявляється проти світла, та графічний знак гривня. Покрутіть купюру в руках та зверніть увагу на зображення номіналу – число 200. Воно має змінювати забарвлення від малиново-бузкового до оливково-зеленого. А ще мають співпадати серійні номери з обох боків купюри. А якщо під рукою є лупа, на грошах можна розгледіти мікротексти –